До численних традицій, що існують у Мирославській загальноосвітній школі, відтепер додасться ще одна. Щороку 17 лютого тут святкуватимуть День школи. День, якого немає у жодному календарі, але який живе і житиме у сотнях сердець – учнівських та вчительських. Дата для свята обрана не випадкова. 17 лютого колектив школи завжди відзначав день народження колишнього директора закладу Олега Онишка. В минулому році в нашій школі, ви знаєте всі, було присвоєно звання заслуженого вчителя України Олега Тимоновича Онишка. І ми вважали, що потрібно не один раз відзначити шкільне свято, а потрібно, бодай хоча б один раз на рік, зібратися шкільною родиною і відчути атмосферу свята. Онишко та Мирославська школа – поняття нероздільні, говорили на заході. 33 роки Олег Іонович очолював цей храм науки. За його активної участі школа отримала нове приміщення. Тут було обладнано комп'ютерний клас. Директор виховував сильні педагогічні кадри, які піднесли планку навчального закладу на високий рівень. Разом з чоловіком у школі працювала його дружина Євгенія, котра тепер перебуває на заслуженому відпочинку. А сімейну вчительську справу нині продовжує донька Зоя Хмельовська. З багатьма людьми, які творили історію Мирославської школи, свого часу стикався заступник голови Бердичівської районної ради Федір Колібаба. Скільки часу пройшло, каже посадовець, а школа продовжує залишати лише приємні враження. Я не був останнім, так склався життя, що не був останнім там 7-8 років в школі. Ну, мене поразило те, що багато педагогічних колективів учнів зроблено і владою, і все на краще. Сьогодні школа стоїть в такому серйозному ряду флагманів науки, не тільки в районі, в області, а й держави. День школи – це свято для вчителів, учнів, випускників, батьків та друзів Мирославської школи. А ще переконані гості, запровадження такого свята підкреслює важливість цієї ролі, що її відіграє школа в освітньому та культурному житті громади. Я нещодавно була на такому чудовому заході в селі Маркуші, де там відзначали День школи вже в 11-те. І дуже приємно, що Мирославка долучається до цієї прекрасної традиції. Надзвичайно позитивним є те, що це є колективною творчістю учнів, вчителів, батьків. Це сплеск ідей, фантазій, творчості. Також на святі поіменно згадали усіх вчителів-ветеранів, котрі працювали у закладі і дали путівку в життя десяткам лікарів, науковців, учителів, військовослужбовців, журналістів. Хтось із ветеранів має за плечима працю у кількох різних школах, а хтось лише в одній – Мирославській. Але до останньої усім їм завжди хочеться повертатись, тому що вона має свої особливості. Тут не задержується той, хто не хоче працювати. Якщо прийшов і попрацював рік, і ти прийшов, ти чисто випадкова людина, ти другий навчальний рік не почнеш. І не то, що тебе просто звільнять, ти сам підеш. Тому що те такої роботи, як у Мирославської школи, був, є і буде, не витримає ніхто. Тут тільки мусиш працювати. І друга особливість. Якщо ти можеш і не вмієш, то тебе навчать, тобі допоможуть, тебе піддержать, тебе научать і ти станеш на рівні з усіма. Таміла Довбищук нещодавно залишила вчительську роботу і стала сільським головою Мирославки. Тепер кожен візит до школи сповнює жінку почуттям хвилювання. Лише 3 місяці відділяє мене від стін цієї школи, а здається, що це вже так давно я тут була. Здається, зайдеш у школу, все як і раніше. Щебечуть і двора, заклопотані вчителі. А взагалі тут зовсім не так, як і раніше. Серце переповнене радістю, гордістю за учнівський і вчительський колектив, які сьогодні демонструють перед нами всіма найкраще, найсвітліше талант, слова. Пісні, музики. Школа, рідна школа, то нещастя лажає. Перші уроки.
що колись було закладено ветеранами, нині плекають і примножують інші вчителі. Дев'ятеро з них є випускниками цієї школи. Так само, як їхні славетні попередники, вони сіють у душах молоді зерна розумного і доброго і прагнуть, аби ті так само давали гарні плоди. А ще не втомлюються дякувати своїм наставникам, з якими завдяки новому святу будуть зустрічатися частіше.